Так, йому ви дуже... його привели в цей вид спорту, чи він вас? Ні, мабуть, він мене. Він мене, так. Бо частіше все ж таки старший брат приведе молодшого, але він вас мене. Вийшло навпаки. Так. Він привіз цей вид спорту в 99-му році в наше місто. Так, до цього в нас клуб займався карате, карате Кіокушин, а потім ми побачили, що муай-тай все-таки більш перспективний вид спорту, більш різноплановий, і ми так вже це розвиваємо вже 25 років, цей вид спорту. То у вас цього року ювілей? В якійсь мірі так. У 25 років це вже... Так. 24 роки я суддя. Національні, потім міжнародні категорії. Ясно. І так, через... перший раунд. Так, давайте будемо дивитися. Бій. Це більше і важливий з точки зору загальнокомандного заліку, тому що і Дніпропетровська область, і Одеська, вони серед тих, хто претендує як мінімум на призове місце, а то і на перемогу також. Так, скоріше це буде перше-друге командне місце між цими командами. Хто з них перше, хто друге, я не скажу, але там підрахують. Ну, а перемога складається з перемог в особистих боях. Так. Тобто це подвійне значення мають ці бої, коли зустрічаються між собою. Ну от, будемо сподіватися, що все гаразд. Іде така розвідка боєм. Кожний шукає, де... Поки що не форсують. Слабину його, так. Перестрілюють. Мідлкіками збивають дихання, б'ють по ногам. Десь, щоб обмежити рух друг друга. Поки активних дій ми не бачимо. Так більше йде, як фехтування. Так. Фехтують тільки руками, а тут і руками, і ногами. Так, але все рівно фехтування. Фехтування одна зброя, а тут вісім. Два коліна, два ліктя, дві стопи, два кулака. Варіантів проведення атак дуже багато. І... поки суперники побоюються десь друг друга, прощупують. Так, вже пішла третя хвилина. Бережуть сили, так. Непоганий удар коліном прийшов від Суховільського. Тут, мені здається, цей раунд виграє той, кого судді будуть, так скажімо, оцінювати як більш активного в плані дій, тому що... Ні, в кого все-таки більше дійшло жорстких ударів до цілі. Активність – це ще не показник нічого. Ні, я розумію, може активність бути без атаки. Так. Ну і без атаки, і не наносити ніякої шкоди ці. Активність... іменно точні удари повинні бути. Які. Ми... звучить гонг про закінчення першого так, раунду. Досить рівний раунд. Ну не досить, а просто рівний. Але комусь судді мусять віддати. 10-10 не буває. Тому... як ви бачите, тренер не досить задоволений роботою свого навіть спортсмена. Навіть не треба чути, що він говорить, достатньо бачити, як він говорить. Так, вираження його обличчя. Не так, то його... вираз обличчя його. Я думаю, якби він був задоволений, він був би набагато спокійніший. Так, зараз його накрутять. Я вам скажу, ми побачимо зовсім ну, що другу він говорить, роботу. Що ти робиш? Тобто він вважає, що зовсім не те робить, напевно, про що вони домовлялись, і дивимось такий... ну, навіть трішки побоюється він тренера, я так розумію, що... але очі, ви бачили очі спортсмена, як вони
Аріан, зараз він буде робити все, повірте мені. Під кінцівку просто розвів руками, мовляв, що ти з нього візьмеш, чи як це можна, як кажуть, перевести на мову. Пішла більш активна робота. Ну, отримавши, м'яко кажучи, вказівки з тренера, Занін вирішив, що треба йти вперед, але подивимось. Суховійський також вийшов в ринг не для того, щоб програвати. Так. І звісно, що він Зані, також. Заніна дуже гарна антропометрія, він набагато вищий для спортсмена муай-тай. Це є невелика перевага взагалі, якщо ти вмієш цим користуватися. Ну, але поки що перевага в антропометрії Заніна не відчутна. Ні, перевага не відчутна як не одного, так і другого спортсмена. Зараз досить непоганий удар з рук. Зараз ми бачили на екранах тренера Суховійського. Хто більше буде робити в цьому двобої, то я вам скажу і переможе. Кого більше сил. Тренер. Ну, зараз так ніби тисне більше Занін, але Суховійський добре тримає дистанцію, да, ну, і не дозволяє. Дистанції дуже добре рухається. Так, і уходить від цих ударів. І тут же контратака, так. Навіть десь, коли наближається Заніна небезпечно, ну, він, відстань, да. Суховійський зразу вискакує в контратаки і тим самим гасить активність. Суховійський старається руйнувати атаки так, Заніна. Так. Як кажуть, в корінні їх гасить. Та, перший. Такий досить рівний бій, хто кого тут десь навіть, хто, як кажуть, догне свою лінію до кінця. Так, закінчується, ну, ще майже пішла хвилина. Да, хвилина. Трішки піднявся і темп поєдинку. Спортсмени, так, темп бою піднявся. Ось зараз непогана була контратака Суховійського. Так. Пройшло по бороді. Так. Непоганий удар по животу. Занін намагається йти вперед, і від нього це не дуже виходить. Требує тренер, так. Але це завдяки діям Суховійського. Поки не виходить, да, але Суховійський зупиняє і сам проводить свою атаку. Дуже бачимо, два удари пройшли дуже зустрічає суперника зустрічні. І рукою, і ногою. Так, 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 дуже сильно. Я вам скажу більше, цей епізод, що ми зараз бачили, може вирішити долю раунду. Ну, скажу вам свою точку зору, бо знаю, що ви говорити не будете. Ні, не мені в якому здається, разі. Що якраз синій кут зараз завдяки хорошому випередженню атак суперника цей раунд мав би виграти, як на мене. Ну, мав би, але ми не будемо цього говорити. Ні, ми цього не знаємо, достовірно. Так, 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 хай це вирішують судді. Їм видніше, вони рахують. Вони однозначно бачать, можна я трошки тільки хвилююся, тому. Я розумію. Я можу хочу сказати, що те, що ми бачили під час перерви, коли Занін, так скажімо, вислухав свого тренера, він в другому був значно активніший. Але, як на мене, йому не вистачало оцього вривання в дистанцію для нанесення удару. І Суховійський дуже добре відчував ці моменти. І от те, що називається на випередження, причому робив це і руками, і ногами. І десь це от Заніна стримувало. І особливих влучань від Заніна я не побачив. Будемо дивитися третій раунд. Так, я так думаю, все-таки третій він буде раунд вирішальним. Так, це однозначно. Так. Взагалі, щоб він навіть равний. Ми не знаємо, що там було в суддівських записках в перших двох раундах. Бачимо, Занін знов намагається йти вперед. Він іде вперед. Так, він намагається давити. Силовий свою. Ну, мені здається, ваш брат в перерві сказав Олександру, працюй так, як працюєш, тому що, ну. Ну, я так думаю, йому зараз міняти нічого не потрібно. Так, так, я ж це да говорю. Якщо не цього не потребує ситуація.
Ой, іноді знову потрібно і поміняти. Так, йому треба. Ну тут. Ну, ці епізоди зараз на користь Суховільського. Ні, це не на користь нікого. Ні, я маю на увазі, що час іде. А, тому час? Що Заніну, мені здається, що Заніну треба переламувати. Ми ж не знаємо, якби... Я себе зараз ставлю на місце арбітра. Я розумію, що трошки охамів, напевно, але... Так іде зараз така перестрілка, удари руками. Занін намагається давити, обмежити рух Суховільського. Ну, а насправді це вони обопільно в'яжуть руки суперника. Так, так. Вже закінчуються сили в обох. Вже середина третього раунду. Так. Ще 90 секунд залишилось до завершення поєдинку. Ми бачимо, показує тримати руки. Так, він підказує, так, йому ні-ні. Занін намагається збити дихання. Ну, так, так, звичайно. Так, б'є в живіт, в голову. Коли б'ють голову, перестаєш думати, а в живіт дихати. Остання хвилина розпочалася. Так, так, так. Ну, втомились обоє. Суховільський зупиняє деякими своїми мідл-кіками, але Занін все-таки йде вперед і намагається переломити поєдинок. Ні, ну, Суховільський досить грамотно веде бій. Пів хвилини залишається до закінчення. Так. Останні хвилини. Ну, втомився Олександр вже. Втомилися, так. Обидва, в них дуже різкий бій. Непоганий удар коліном. Ну, зараз бачимо. Підійшов. Так, так, пішов обмін ударами. Останні 10 секунд і... Ой, добрий удар. Ну, бачимо якраз гонг застав бійців в обопільних атаках, але навіть в кінці це все ж таки, як на мене, 2-1 ці останні 5 секунд буде на користь по злочності ударів синього. Але зараз, я думаю, що дождемося. Треба чекати рішення так, то однозначно. І це той випадок, чекаємося, поки гадати не будемо. Так. Ось. Дуже гарний епізод. За таке дають бал. Так. Задекидаю бай, коли спортсмен остався на ногах так, сам. Так, я ж тобі сказав, якщо упали бобої, то ні. А то... так, якщо спортсмен стався на ногах, то... Причому в непростій ситуації Так, так, він вийшов з ситуації, провалив її, розвернув суперника, положив на канал. І так, слухаємо вердикт. І переможця цього поєдинку та чемпіоном України ваговій категорії до 63,5 кілограмів проголошується боєць із... синього кута Суховільський Олександр, Дніпропетровська область. Дякую. Ну що, все-таки, ну я абсолютно погоджуюсь з рішенням. Як кажуть, невелика, але перевага все ж таки була на боці Олександра за рахунок більш точних дій в контратаках.